кажуть, що вони знають, там, типу, знають, вважають себе політично активними, але між розрив між тим, як вони готові декларувати ту активність. Тобто, чи вони готові захищати свої права, чи вони готові звертатися до депутатів. Тут вже далі буде видно цей розвиток. Наступне запитання – це чи знаєте ви свої права як людина та громадянин? Тут ми задавали запитання в розрізі вікових категорій. І так само, ви бачите, чим більш молодші люди, тим фактично більше вони вважають, що вони знають свої права людини та громадянина. Якщо брати вікову категорію 18-29 років, то тут понад 78% вважають, що вони знають свої права. Або більше так, аніж ні. Тобто, вважають, що вони знають. І слід зазначити, що фактично молодь, навіть говорячи про те, що вони знають свої права, подекуди вона не знає навіть і десятої частини тих прав, які у нас записані в Конституції, які у нас записані в інших законодавчих актах. Тому, насправді, ці цифри трішки зменшені, а найбільш актуальні, наприклад, напевно, на нашу думку, це цифри, які зазначені в останній висновку, це цифри тих респондентів, які досягнули 60-річного віку. Це 55%, 56% населення старших 60 років вважають, що вони знають. Яка ситуація?